У неї дуже було багато планів. Вона так хотіла жити. Я казала, що ти молодець, ти мало таких, як ти, що ти дівчина, така молода. Попрощатися із 20-річною молодшою сержанткою ЗСУ Інною Нявкевич до її рідного будинку прийшли понад сотню людей. Її подруга та однокласниця Вікторія розповідає, знала Інну Нявкевич з садочка. Вона завжди казала, що ми не просто подруги, вона казала, ми сестри. Вона завжди була позитивною, вона ніколи нічого не боялася. Вона така була самовпевнена в собі. Я завжди за неї боялась, але я знала, що вона цього хоче. Коли Інні виповнилось 18, вона підписала контракт зі Збройними силами України, каже її родичка Лілія Гуцел. Вона страшенно любила малювати. Вона була дуже творчою. Вона малювала портрети своїх побратимів, наскільки я знаю, дарувала їм. І ми думали, що так і буде. Але по закінченню школи Інусі виповнилося лише 17 років. І вона вже мріяла стати військовою. Вона мусила зачекати ще рік, щоб підписати контракт і щоб здійснилася її мрія. Жахлива повномасштабна війна застала її в глибоких військових в зоні дії військової. Ми вже переживали за неї, але вона вирвалася з того пекла разом з побратимами. Але долю видно не обманути. І нашої дівчинки не стало. Зібрали, щоб попрощатися з Інною Нявкевич, майже усі її однокласники, розповідає класна керівниця Олена Сенек. З перших днів, коли ми за неї хвилювалися, підтримували, каже, Інна, ти ж така ще молодесенька, ти ще... Вона каже, я? Каже, ні, каже, зараз у нас тут вже не вік і не вирішує, і я маю бути. І вона ж з перших днів там під Волновахою була такі, тільки отак новини взнаєш, як там наша Інуся. Інуся молодець, Інуся тримається, Інна така, наскільки сильна духом вона була. Інна загинула за два дні після свого 20-річчя під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вона ще не встигла ні завести сім'ю. Вона йшла просто до своєї мрії. Вона найбільшою її мрією було стати військовим офіцером. І вона до неї йшла. Ніхто не міг на неї вплинути, ні бабусі, ні дідусі, ні батьки. Біля Свято-Успенського храму похоронну процесію зустрічали на колінах. Переїхав віддати останню шану Інні Нявкевич її друг, побратим Володимир. Вона була не тільки військовослужбовцем мого підрозділу, але й великою подружкою. Ми дуже довгий час були в одному підрозділі, виконували завдання, і вона до останнього виконувала завдання. І, на рівні з чоловіками? Так, вона ні на хвилю не відступала і не відставала від чоловіків. В деяких принципах, мабуть, навіть ще й краще була, ніж деякі чоловіки. У Інни Нявкевич залишились батьки та сестра. Поховали військову у рідному Летичеві. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.